На Хмельницькому пляжі Південного Бугу на старті 120 спортсменів, які готуються подолати дистанцію сплавання у 1,5 кілометри. Два кола по 750 метрів, розповідає головний суддя змагань Володимир Ризак. Ми проводимо чемпіонат України з триатлону на олімпійській дистанції, це клубний чемпіонат України, тобто йде загальний залік на боротьбу серед всіх клубів України, які приїхали сьогодні до нас. Всього участь у змаганнях беруть 12 команд з різних міст України, говорить Володимир Ризак. Напевно, насправді дуже складно сказати, порахувати, не готовий зараз відповідь, але точно є Київ, точно є Львів, точно є Харків, Хмельницький, Рівне, Запоріжжя, Дніпро, Вінниця. Першою серед жінок дистанцію сплавання подолала Анна, яка приїхала з Києва. Насправді ми думали, що буде дуже важко плисти, бо вода 22 градуси, а в басейні ми тренуємося, у нас зазвичай 26-27. І було страшно, що ми змерзнемо, але насправді було досить тепло. За словами головного судді, після подолання естафети сплавання учасники змагань одразу сідають на велосипеди, аби долати іншу дистанцію. Спортсменка з Хмельницького Ірина проходить естафету у команді. Я лише пливу, хлопці далі крутять педалі і далі біжить дівчинка. Каже, триатлоном займається і в буденному житті. Це якийсь смисл, якийсь такий темп кожного дня заряджає, це енергія моя, хобі, так сказати. І воно, напевно, що корисне, тому я обрала саме таке хобі. У мікрорайоні Озерна учасники долають на велосипедах дистанцію у 40 кілометрів, після чого спортсмени біжать ще 10 кілометрів і в результаті визначають переможців. Першим бігову дистанцію пробіг Дмитро Стецюк із Рівного. У рідному місті працює тренером з триатлону. Я сьогодні так переміг, результатом задоволений. Хлопці дуже сильні, задоволений, що є такі суперники, з якими можна позмагатись, з якими є постійна боротьба до кінця. Дякую їм за це. Просто це було неймовірно. Третя дистанція для переможця виявилася найважчою. Найскладніше було це бігти з Вадимом в кінці. Думав, що він ще прискориться, але він не прискорився і біг комфортним для мене темпом. Я обрав тактику очікування і на останніх 150 метрів відірвався. Для учасника змагань з Хмельницького Олександра Вербіцького велозаїзд видався найскладнішим етапом. В даній дистанції було найважче саме вело, тому що воно складне, воно технічне. І на таких дистанціях в першу чергу виграють ті, хто технічні, і ті, хто менші. Тому що на горку краще забиратися, коли ти менший. А тут горок дуже багато, я прям відчув на 6-7 гірці, вже там під кінець, що мої ноги вже не тягнуть. І десь так потужність моя впала на відсотків 20. За словами організаторів, внески за участь у чемпіонаті учасники донатили на допомогу ЗСУ. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.